У майстерні Щеборівської житниці, що у Красирівському районі, робота не припиняється увесь рік. Техніки там багато, тож ремонтувати є що. Тим паче новітні трактори-комбайни потребують ще більш ретельного підходу. Поточні ремонти, капітальні ремонти, вони якби один за одним йдуть. Техніка чи то нова, чи то бувшого використання мусить десь щось виходити з ладу і треба ремонтувати. На сьогоднішній день нас поставлено питання таким чином, що кожного дня люди працюють, люди не ставали на біржу, тому що техніки багато, люди працюють, ремонтують техніку, готуємося до весняних польових робіт. Гроші на техніку власники господарства не шкодували. Починали з тієї, що була у колишньому Щеборівському сільгоспкооперативі, втім швидко зрозуміли, що далеко на ній не заїдеш. Надбання за 6 років, 8 комбайнів і 15 тракторів. І це тільки імпортних. Допомагати лагодити цю техніку позвали інженера з країни-виробника Німеччини. Франк Штефані каже, що у нього на батьківщині зараз теж готуються до весняно-польових робіт. Однак, зізнається, там цей процес проходить трохи по-іншому. У нас чуть-чуть легче, тому якщо ми заказуємо запчасти в Німеччині, ми нужно один день, вони вже на місці. І, ну, у нас є багато імпортних технік з Німеччини, і тому ми купимо це в Німеччині, іщемо. І я допомагаю нашим людям, як вони правильно ремонтують коробки передачі, мотор, мости. До виходу в поле у Красирівському районі вже готова практично уся техніка, запевняють у тамтешньому агроуправлінні. У майстернях наразі кипить робота, хіба що над вже геть старими моделями. Готовність становить за 96%, залишаються тільки на ремонті ті вузли агрегати, які дійсно є енергоємкі чи енергозатратні, а робота ця продовжується. Оновити машино-тракторний парк цьогоріч можна буде частково і за рахунок обласної казни. Депутати облради на останній сесії підтримали пропозицію дати аграріям на часткову компенсацію вартості придбаної техніки більше 1 000 000 гривень. Завершується прийняття порядків, підбирається, значить, і вже десь з середини квітня місяця дана програма буде працювати. Значить, це є обласна, яка має сьогодні гарну підтримку. Ну, якщо аналізувати минулий рік, більше 50 сільгоспвиробників отримали певні кошти, той, хто придбав, значить, згідно тих порядків, які були прийняті, і дана програма буде працювати в 2011 році. Ходом же підготовки тієї техніки, що вже є в господарствах, до цьогорічної посівної чиновник задоволений. Каже, близько 95% комбайнів і тракторів готові вийти в поле хоч сьогодні. Віта Франчук, Дмитро Сорокін, Подільська панорама.